Чергова аварія з таксі у Києві. За кермом водій був, м'яко кажучи, в сумнівному стані. Протаранив припарковану машину і хотів тікати з місця ДТП. Коли ж приїхала поліція, став заперечувати, що він взагалі їхав у цій автівці. На місці була і наша знімальна група, тож всі подробиці за мить. Пізній вечір. Наша знімальна група традиційно патрулює вулиці міста. Близько 23-ї години отримуємо інформацію про ДТП на проспекті Маяковського. Трохи часу в дорозі, і от наша Анастасія Березій вже на місці. На перший погляд, нічого страшного не сталося. Машина таксі ледь зачепила припаркований бус «Мерседес». Але шокує інше – стан таксиста. Саме ось цей чоловік, за словами свідків і поліції, був за кермом «Шкоди». Однак сам герой все заперечував. Казав, що він взагалі ні при чому. Та ні, взагалі, я ні при чому здесь. Взагалі, без поняття. А де травмувалися? В смислі травмувалися? Ну, дивись, у вас кров на обличчі. Однак Олександр не твердою мовою твердо стояв на своєму. В машині його не було. Він не водій і не таксист. Однак разом з тим пояснити, звідки кров і чому він у кайданках, також не зміг. Я дошком був на заправці був. То що тут стало, знаєте чи ні? Підійшов, смотрю, яка трагедія произошла. То підійшов, так як звичайний чоловік. Те, що сталося ДТП, побачив сусід водія «Мерседеса». Він і повідомив власнику про аварію. Чоловік миттю вибіг на вулицю і застав таксиста за кермом. Водій, схоже, навіть не зрозумів, що спровокував ДТП. Він сидить, як червяк там в тій машині заводить. І я це став і не даю йому уїжджати. Що визвали? Що він вам казав? Щось пояснив чи ні? Та він взагалі, зараз він вже відійшов. Два часа назад він як був там не в адекваті повному. Схоже, саме через це на водія і вдягли кайданки, але ненадовго. Наручники зняти з вас. Ви стоїте адекватно. Да, якщо почнете щось вибігати і так далі, у вас буде застосовані спецзасоби кайданки. Від проходження тесту на алкоголь водій відмовився, однак візуально було схоже на те, що чоловік таки не зовсім тверезий. На користь теорії говорить і відкрита пляшка пива в водійських дверцятах. Поки невідомо, чим і коли саме чоловік ввів себе в такий стан. Але в службі таксі поліцейським сказали, що водій весь день працював. Він їхав без пасажирів, але він сьогодні таксував. Він сьогодні таксував і возив пасажирів. Возив? Так. Розуміло. А це якась погоня була, чи він сам? Не, він сам. Він попав в ДТП. Не усвідомлювши того, походу. От власник автомобіля «Мерседеса» зателефонував на 102 і сказав, що ДТП сталося, водій намагається втекти. На таксиста склали кілька протоколів. Також, вирогідно, у чоловіка заберуть водійські права. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.